Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, зараз доєднується до нашого ефіру. Пане Андрію, я вас вітаю. Добрий ранок. Пане Андрію, про Е-чергу поговоримо трохи згодом. Був у нас сюжет перед вашим включенням. А розкажіть, будь ласка, про більш актуальну тему. Яка зараз ситуація на західному кордоні України? Чи є пункти пропуску, де утворилося скупчення автомобілів на в'їзд чи виїзд з країни? Ну, зараз більше мова йде, напевно, або прикута увага до вантажних перевезень через дії польських фермерів, які блокують частину напрямків. Зазначу, що станом на зараз це 5 пунктів пропуску. Ще вчора до 10-ї години польські фермери блокували 2 напрямки – Ягодин і Раворуську. А вже після 10-ї години вони поновили свої дії по блокуванню пункту пропуску Шегині, а також розширили таку свою географію своїх дій на напрямки пунктів пропуску Усть-Лух та Угринів. Ну і фактично 5 напрямків, де на території Польщі блокується рух саме для вантажних транспортних засобів. Звісно, що пропускається невеличка кількість вантажівок, фактично за годину можуть пропускати по кожному з напрямків 1, 2, 3 автівки, як в бік Польщі, так і на виїзд з Польщі. Все залежить від, власне, організаторів і учасників, їхнього бажання пропустити автомобілі через свої, ну, умовні місця, де вони блокують рух. На щастя, не блокується рух для інших категорій транспорту, це для легкових автомобілів і для автобусів. Вони вільно перетинають кордон в обох напрямках. Щодо черг, то, власне, станом на ранок сьогодні на всіх цих 5 напрямках в чергах перебуває десь 1250 вантажних транспортних засобів, найбільше навпроти Ягодина і навпроти Раворуської. Це на території Польщі ті вантажівки, які очікують на можливість перетину кордону в бік України. Краща ситуація по напрямку пунктів пропуску Усть-Лух і Угринів, там практично черги відсутні. Ну, але кожен пункт пропуску, кожен напрямок має свої особливості, бо десь можуть перетинати кордон вантажівки вагою понад 7,5 тонн, тобто великі вантажні транспортні засоби. До прикладу, по напрямку пунктів пропуску Усть-Лух та Угринів можуть перетинати кордон вантажівки менше 7,5 тонн, які перевозять вантажі, або ж порожні вантажівки вагою понад 7,5 тонн. Тому і особливості по кожному з напрямків, звісно, окремі. І поряд з тим, що збільшується черга, ми також бачимо і зменшення кількості вантажних транспортних засобів, які змогли перетнути кордон. Особливо це добре відчувається по напрямку пункту пропуску Ягодин, бо в звичайні дні, коли рух не блокувався, за добу цей напрямок перетинало десь 1200-1400 вантажівок в обох напрямках. В окремі дні могло бути навіть і більше, але, до прикладу, завчора кордон на цьому напрямку перетнуло 95 вантажівок, 7 з яких в бік Польщі, а інші в бік України. Днем раніше кількість перетинів кордону на цьому напрямку було на рівні 145 вантажівок за добу. Пане Андрію, а чи можуть польські прикордонники вплинути на ситуацію? Чи роблять вони щось? Ну, власне, ні, бо вони виконують свої завдання, як і українські прикордонники, в пунктах пропуску або безпосередньо по лінії кордону. А дії з блокування руху для вантажних транспортних засобів відбуваються на певній відстані від пунктів пропуску. І, власне, це робиться на автошляхах, які ведуть до кордону. А скажіть, будь ласка, яка допомога надається водіям, які от застрягли на кордоні? Ну, мені складно судити, чи надається необхідна допомога тим вантажним, тим водіям, які з вантажівками перебувають на території Польщі, вглиб території цієї країни. Скоріш за все, що допомога їм від органів місцевої влади там, на місці, не надається. Власне, водії просто очікують, коли ж вони можуть перетнути кордон і потихеньку просуваються в бік кордону. Чи ведуться переговори з протестувальниками для того, щоб вони
припинили свій страйк? Сподіваюся, що на рівні державних органів, як Польщі, так і України, така робота ведеться. В тому числі ми бачимо з відкритих джерел, що державні органи Республіки Польща все ж таки ведуть якісь перемовини з страйкарями для того, щоб вони припинили такі дії. Ну і, власне, на контролі також ситуація, що відбувається на території Польщі, це посольство України в цій країні. Пане Андрію, а щодо ситуації на угорському кордоні, тому що 9 лютого там теж перекривали пункт пропуску ЧОП. Що там відбувається? Ну, це трошки невірна інформація. Дійсно, 9 числа угорські фермери також проводили акцію для того, щоб привернути увагу до себе, але, на щастя, вони не перешкоджали руху для вантажних транспортних засобів. І, власне, 9 числа ця акція, наскільки нам відомо від угорських колег, вона і завершилася. І на даний момент, і 9 числа також рух не перешкоджався, і зараз він відбувається інтенсивно відповідно до пропускної спроможності пункту пропуску Тиса, це з українського боку, Захонь по той бік кордону, де і на напрямку якого і проводилася ця акція. Пане Андрію, давайте повернемося до теми спрощеного перетину кордону, адже в Україні змінилися правила виїзду рейсових автобусів за кордон. Розкажіть, як тепер вони перетинатимуть власне кордон? Мова йде про Є-чергу. Звісно, спочатку, як відомо, Є-черга була поширена на вантажні транспортні засоби. І, до прикладу, також додам, що, наприклад, вантажівки, які навіть реєструються в Є-черзі по тим напрямкам кордону з Польщею, де відбувається блокування, їм не доводиться фізично перебувати поряд кордону. Натомість система повідомить, в який день і в який час вони можуть прибути до пункту пропуску для того, щоб в подальшому перетнути кордон. Далі Є-черга поширилася на автобуси. Спочатку вона діяла по 8 напрямкам, по 8 пунктам пропуску. Зараз вона розширена до 29 пунктів пропуску. І, власне, відмінність по автобусам і перевезенням полягає в тому, що їм необхідно реєструватися в Є-черзі, але поки що система не видає їм конкретний день і конкретний час, коли вони мають прибути до пунктів пропуску для того, щоб перетнути кордон. Зараз відбувається таке напрацювання, аналіз руху автобусів, така верифікація для того, щоб адміністратори цієї системи, це Укртрансбезпека, в подальшому могли напрацювати пропозиції щодо адекватного перетину кордону автобусами, і в подальшому система буде видавати день і конкретний час, коли автобуси зможуть прибувати в пункти пропуску і в цей час безпосередньо перетинати його. Це не нова система, як ви вже зазначили, спочатку були вантажівки, а потім було, якщо я не помиляюся і правильно вас почув, 8 пунктів пропуску, де проїжджали автобуси. Як за цей період ця система показала себе? Ну, Державна прикордонна служба не є адміністратором цієї системи, тому більше інформації про аналіз і спостереження за тим, що вдалося напрацювати вже, що треба ще проаналізувати, оскільки зараз Є-черга розширилася і на інші пункти пропуску для автобусів. І коли цей аналіз вже буде сформований, я думаю, Мінінфраструктури про це повідомить додатково з пропозиціями, наскільки Є-черга, коли вже буде видаватися інформація про день та час перетину кордону, дозволить нормалізувати або покращити перетин кордону автобусами для того, щоб вони не прибували одночасно до пунктів пропуску. До прикладу,
Це найбільш актуально, особливо в літній період, коли збільшується кількість перевезень людей автобусами, бо на окремих напрямках інколи одночасно до кордону може прибувати десятки автобусів. Ну, а це, звісно, що збільшує час перетину кордону для людей. Пане Андрію, ще одне невелике уточнення, адже влітку ще прем'єр-міністр Денис Шмигаль казав, що є чергою будуть користуватися не тільки рейсові автобуси, а і легкові автомобілі. Коли це станеться? Є у вас інформація? Знову ж таки, Мінінфраструктури також інформувало, що спочатку є черга впроваджена саме для вантажних перевезень. Зараз вона розширюється і аналізується для автобусів. І потім, коли будуть вже всі ці напрацювання, в подальшому є черга зможе аналізуватися і для легкових автомобілів. Але це по завершенню всіх процесів і поступовості, коли будуть впроваджені в тому числі і напрацювання по перевезенням автобусами, і далі вона вже буде розширена на легковий транспорт. Дякую вам дуже, пане Андрію, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Я нагадаю, це був Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України.